І як Віктор, як пан президент зазначали, це вже 20-та конференція ЄС. І це варто відзначити, що ця конференція триває так довго, і Віктор Пінчук, його команда змогли зберегти цю ідею про долю України як частини Заходу. І робили вони це і роблять досить довго. З часом Ялта перемістилася до Києва, але основна мета лишається незмінною. Пане президент, я бачу, що ви користуєтеся навушником для перекладу, так? Тобто, очевидно, у нас переклад працює, да, українська? Дозвольте запитати вас, що ви бачите на полі бою зараз? Чуємо різні новини про те, що контратакують росіяни у Курській області, що ситуація складна у Покровську. Хотілося б від вас почати, як ви на це дивитеся, як головнокомандувач. Можете, так би мовити, прозвітувати про те, що на полі бою відбувається? Дякую, Фаріде. Напевно, я можу вам сказати, хоча іноді дуже хочеться. Ситуація на фронті, ну, зрозуміло, що вона складна ситуація, але тим не менш, я вважаю, що останній тиждень потрішки вирівнюється ситуація на Донецькому напрямку, якщо ми говоримо про Покровський, тому що є різні напрямки, є різні виклики. Щодо, це паралельні речі, щодо ситуації в Україні, а також наступальні дії або частина нашої операції на території ворожої в Курській області, це пов'язані речі. Наприклад, ми можемо побачити, що застосування кількості снарядів на Донбасі, на тому ж Покровську, до початку Курської операції був 1 до 12. Ми, якщо захочете, ще поговоримо про дефіцити, які у нас були з пакетами, постачанням, з підтримкою, які сьогодні 1 до 12, сьогодні 1 до 2,5. Ми розуміємо, що це поки що не вирівняність в цій ситуації. Нам потрібно більше, ніж росіянам, якщо ми хочемо зупинити і відновлювати наші положення. Але, тим не менш, 1 до 12 – це набагато складніше, ніж 1 до 2,5. Я вважаю, що це успіх тієї частини, тієї операції, яка називається Курська. А що стосується в Курському напрямку, росіяни почали свої швидкі наступальні дії, хочуть, як я вже говорив, вони хочуть застосовувати там біля 60-70 тисяч людей, нам відомо, десь біля 40 тисяч сьогодні там вже знаходиться, і вони хотіли швидких проривів, і, як вони кажуть, деокупація. Приємно, що вже не тільки ми, а вони кажуть про деокупацію своєї території. І тим не менш, хочу сказати, що вони це роблять. Успіхів серйозних ми поки що не бачимо. Військові, героїчні наші тримаються і роблять все те, що потрібно для інших кроків наших, військово-політичних кроків. Ну, в цілому, постачання зброєю дуже сильно впливає на міцність наших бригад. І це факт. І, ви знаєте, ми говоримо дуже довго про підготовку резервів. Люди повинні розуміти, ми вдячні партнерам, але повинні розуміти, що коли ми говоримо про підготовку резервів тих бригад, які вже є, у комплектацію наших бригад, це не значить, що партнери нам не дають ніяку зброю, що пакети не приходять, вони приходять. А в чому складність дуже повільних кроків? Тому що ви щоденно воюєте, і у вас щоденно є втрати. І коли ти втрачаєш щоденно якусь техніку, і у тебе є дефіцит якоїсь зброї, то коли приходять пакети неповні і повільно, що ти робиш перш за все? Комплектуєш резерви або даєш хлопцям, які стоять на передовій. А вже ж ти передусім даєш тим, хто сьогодні воює. І тому чому ми кожного разу кажемо, ми вдячні партнерам, але нам потрібні пакети, повні пакети, як ми домовлялися, які рішення були. Тоді ми зможемо
і боронити нашу державу, і готувати операції, і укомплектовувати бригади, до речі, не нові, а які вже давно у нас стоять. Вони просто повинні бути серйозними, потужними, укомплектованими, механізованими бажано. So let me ask you what... Добре, тоді дозвольте запитати дещо, що турбує деяких людей. Думаю, ви розумієте, як очільник демократичної країни, для вас є сенс відповісти на це занепокоєння. Дехто каже, що атака на Курську область була помилкою. Ви взяли 15-20 тисяч найкращих вояків українських, відвели їх, оголили фактично фронт на Донбасі, щоб туди відправити. А тепер росіяни цим користуються біля Покровська. От що ви сказали таким людям на це? У напрямку була навіть швидше до Курської операції, і не тільки на Донецькому, в цілому на Сході. Хочу всім нагадати, у них були рухи і на Харківському напрямку, що також є дуже важливим центром східної частини України. Ви бачили, що вони прорвали нашу оборону, хотіли захоплення Харкова, окрім їх офіційних меседжів щодо будування начебто якихось буферних зон впродовж всього нашого кордону. І сходом вони би не закінчили. Після цього ми отримали інформацію від наших партнерів. Це не наша вигадка, це діляться наші розвідки, які, я дякую, працюють разом. І ми отримали інформацію, що на півночі нашої держави, починаючи з Сумщини, ми не комунікували Чернігівщину тощо, тому що було зарано про це говорити і треба було перевіряти інформацію. Але, тим не менш, всюди, від сходу до півночі нашої держави, готувались плани щодо створення відповідних буферних зон, а при тому чи іншому бойовому успіху вони хотіли захоплювати центри цих регіонів. Ось що дала Курська операція. Так, я вважаю, може хтось очікував інших результатів, але вона дала ті результати, на які, чесно кажучи, ми розраховували. На Харківщині ворог зупинен, уповільнений їх хід на Донеччині, хоча там дуже важко і там до позитиву ще далеко. Але тим не менш в інших напрямках вони забрали свої сили і з Харківщини, і з Запорізького, це південь нашої держави, і з інших угруповань, які готувались на півночі для окупації наших територій, і почали все це переміщувати на Курський напрямок. Ось що відбулося. So just to be... Тобто, щоб точніше зрозуміти, ви кажете, що ви отримали якісь інформації, ймовірно, від американської розвідки, що росіяни збираються атакувати, і у певному сенсі Курська операція була запобіжним таким, да, заходом вдарити, поки вони. Ми бачили, що вони робили на Харківщині. І тут вже було пізно звертатись до розвідки. Тут якраз з Харківщиною бажано, щоб ми отримали цю інформацію заздалегідь. Але пройдемо цей момент, бо ми його вже прожили. Що стосується півночі, так, ми отримали інформацію, що вони збираються зробити буферні зони на півночі, на Сумщині. You've talked often about Mirny. А ви ще говорили про озброєння. Можете нам якось уточнити, якими є на сьогодні критичні потреби України? Ви говорили, що ви зрештою отримували щось. Хаймарс, Атакамс, що найкраще спрацьовує, чого вам потрібно більше, що виявилося не настільки важливим, що найбільш потрібно зараз, що найбільш ефективно з точки зору озброєнь, там, снарядів, для того, щоб протидіяти росіянам. Дуже все змінилося на війні. І, на жаль, ми не змогли побороти цей дефіцит, який залежить від імпорту. Від допомоги наших партнерів, це стосується артилерії 155-го калібру. Так, ми почали виробляти, але для повномасштабної війни цього замало. Ви бачите, що навіть об'ємів виробництва всієї Європи недостатньо, щоб закрити цю дірку для такої великої сухопутної війни. Тому 155-й калібр
далі зараз ми бачимо складнощі з дронами FPV, тощо, які в якийсь момент були паралельно, були великою нам допомогою, коли був дефіцит з артилерією. Ми можемо говорити також про 122-й, 152-й калібр, але я не думаю, що це буде всім цікаво. На що б я звернув би увагу? На протиповітряну оборону, ви сказали, що у нас 4 патріота. Так, я не можу казати скільки, але я б так сказав, що їх недостатньо. Їх дуже недостатньо, але, слава Богу, реальність більш позитивна, ніж офіційна інформація. Так, і тут, слава Богу, і нашим командам, і нашим партнерам. Патріоти, НАСАМСи або АРІСТІ, або інші наші системи, ХОКС і так далі, вони всі працюють, і бажано, щоб вони працювали з ракетами. Ракет постійно недостатньо. Такий, знаєте, такий приклад, як працюють наші ППОшники, які у нас фахівці, дуже молодці, великі. Бажано дві ракети на ціль, а вони, знаєте, як українці, краще одну, може не прийде, але це факт. В цьому гуморі і трагедія. Тому що у них недостатньо. Просто недостатньо цих ракет. Ось вам вся і економія. Тобто на це треба звертати увагу. Росіяни застосовують свою авіацію, ці guided aerial bombs, 4 тисячі на місяць, і якраз по тому самому сходу, то що для чого атакамси? Атакамси в тому виді, який є у нас сьогодні, не до чого. Якщо ти не можеш їх використовувати по їх військових базах або по їх майданчиках, де є гелікоптери, або по їх військових аеродромах, де є літаки, не до чого. Якщо у атакамців велике обмеження по застосуванню ракет, тому що їх мало, на жаль, це не працює. Ну, ось так, це факт. Хаймарси дуже нам допомагали. Я дякую Сполученим Штатам за Хаймарси з самого початку. Я просто не можу вам сказати, але можу тільки порівняти цифри, відсоток. На початку поставок Хаймарсів, на початку застосування Хаймарсів їх було в 3 рази більше на місяць, ніж зараз. В 3 рази. Тобто ми повинні в час війни повномасштабної збільшувати це, і збільшувати виробництво, якщо потрібно. Ми не можемо тиснути на Сполучені Штати, ми і так їм вдячні. Але тим не менш, якщо ми говоримо про Хаймарсі, ATACMS, інші засоби, які спроможні влучно збивати і нищити ворога, то нам потрібно не обмежувати кількість, а збільшувати виробництво. Є країни і є види зброї, які дійсно збільшуються. І не хочу говорити, які країни, тому що Росія буде робити ті чи інші провокації, але тим не менш і на яких заводах, і в Європі, і в Сполучених Штатах. І там ми бачимо цей потенціал, і ми вдячні за це, але все ще цього не вистачає, щоб укомплектувати наших бійців, як я вже вам сказав. 35, до речі, це можу сказати. Наприклад, Менпец. Як буде українською? ПЗРК. Так, Менпец. Ми використовуємо різні види ПЗРК на полі бою. 35% всіх шахедів. Ось вам наша аналітика. І вона точна, бо ми побудували цифровий майданчик. Всіх шахедів, всіх дронів, які Росія використовувала по нас, по нашій нафтової галузі, по цивільним їх цілям, по нашим, я маю на увазі, по нашій цивільній інфраструктурі, 35% ми збили ПЗРК. І це великий дефіцит. Але це говорить про те, що ми розуміємо коридори, навіть повітряні коридори, які використовує Росія. Хоч вона і змінює постійно напрямки, але коридори входу в нашу державу ми розуміємо. Ми багато речей розуміємо. Нам не вистачає. Hello.
задовго. Треба було дати мені знак якийсь. Ви також говорили про певні політичні кроки, які ви пишете президенту Байдену. Зрозуміло, що ми не почуємо це, перш ніж ви озвучите це президенту Байдену. Але могли ви якось бодай описати, як воно може виглядати? Путін сказав, я готовий на переговори, але на наших умовах. Да? І що він територію збереже, Україна буде мілітаризована. Я розумію, що це неприйнятні умови. І на вашу думку, чи є щось посередині, да, якісь можливості посередині між позиціями, на яких можна було б ґрунтуватися? Фаріда, я не певен, що можу поділитися всіма деталями, бо ви зрозумієте інакше все, що там є. Ви ж людина розумна. Можливо, ви почуєте навіть себе президентом США на якийсь момент. Тож, вибачте, не можу це зробити, бо я дав слово президенту Байдену. Але дійсно план стратегічний. І коли говорять, якщо я правильно зрозумів, перекладу. Чи можна щось посередині знайти? Той план, яким я поділюся з президентом Байденом, він посередині між самітами миру. Цей план спрямований, там думає він про Україну, про наших вояків. Там небагато пунктів. І добре ще те, що, ну, як на мене, бо це ж моя ідея, я думаю, те, що добре там, що пунктів там небагато. І кожний пункт залежатиме від рішення Байден. Не Путіна? Бачите, не тільки ви розумна людина. Саме тому я дійсно гадаю, що це, знаєте, допоможе. Я не можу дати 100% гарантію, що це зупинить Путіна, але це зробить Україну сильнішою. І це, я гадаю, також підштовхне Путіна задуматися, як зупинити, завершити цю війну. Я дійсно так вважаю. Але в будь-якому випадку це посилить Україну, народ український, всіх нас. Це дуже важливо. План дуже відвертий, з дуже зрозумілими пакетами. Це більше, ніж ми маємо наразі, так. Але, власне, це, думаю, це буде досить. Не певен, що ви все це зрозуміли. От цьому теж частка моєго плана. Якщо я правильно зрозумів, то ви зробили помилку, намагаючись не дати мені повністю це розуміти, бо як бути певним, що Байден це зрозуміє. Але зараз вже майже 3 роки, і зараз війна значно більш інтенсивна, ніж коли ви тільки стали президентом. Скажіть, оця війна, як вона вас змінила, як лідера, порівняно з тим, що ви відчували, прийшовши тільки до офісу? Ну, по-перше, кілька ще останніх моментів щодо президента Байдена. Я певен, що він зрозуміє. І Камала Харріс, віце-президента, ж буде. Ми збираємося і з Дональдом Трампом цим поділитися. Думаю, нам треба буде представити це обом кандидатам. І думаю, ми зможемо також поділитися цим з Конгресом США, бо деякі кроки залежатимуть від рішень Конгресу. Думаю, що це дуже важливо. Вони дуже багато впливатимуть на виконання плану. І ви з Трампом плануєте зустрітися у Нью-Йорку? Мені не важливо, яким чином з ним поспілкуватися. Я можу телефонічно. Я думаю, що не все можна по телефону повідомляти. Але я певен, що... Ну, я думаю, що небезпечно трохи по телефону лише. Але, знаєте, між нами кажучи, я просто повідомив президента Байдена, що він буде першим. Бо переважно це все залежатиме від нього. Але я гадаю, що буде краще, щоб інші люди
також зрозуміли, чого ми потребуємо і що ми розповіли президенту. Тож і Камала Харріс, і Дональд Трамп, і Конгрес. Я думаю, це будуть консультації з цими людьми. Саме тому, я думаю, Байден зрозуміє. Можливо, щось зміниться, навіть не знаю. А це до другої частини запитання. Отже, от війна вас змінила як лідера країни? Не знаю, скажіть мені ви. Ну, я тільки зовні можу дивитися. Ну, я постарішав. Та і ви теж трошки. Я пам'ятаю, перше, коли зустрівся, коли ви стали президентом, був обід, були представники вашої там комедійної цієї групи. А зараз абсолютно інша ситуація. Війна, ви лідер воюючої країни. Ну, багато викликів. Війна змінює людей, робить їх більш серйозними. Я думаю, що війна всіх поміняла. Всіх змінила. Кожного, всі наші родини, всіх українців. Я сподіваюся, що ця війна, яка саме от в Україні відбувається, з тисячами втрат людських життів українських, я дійсно сподіваюся, розраховую, що ця війна також змінить Європу і світ. Їхнє ставлення до України, до нашого народу. І, вибачте на слові, змінить їхнє комерційне ставлення до Росії і до Путіна. Я на це розраховую дуже-дуже сильно. Інакше, якщо це не станеться, станеться те, чого він так і бажав. Саме те. І значитиме це, що світ втратить. Це буде однією з найбільших в історії трагедій. Але я дійсно розраховую на наших партнерів, на їхнє розуміння. І, як ви казали, сподіваюся, що Байден так само усе зрозуміє. Дуже дякую, пане президент, і вам дякую.